На тлі розбіжностей щодо Брекзиту прем'єр-міністра Британії Терезу Мей очікує вотум недовіри у парламентській фракції її консервативної партії. Необхідну кількість заявок для його ініціювання вже зібрали. Голосування відбуватиметься з 16 до 18 години за Києвом. Якщо недовіру прем'єрці висловлять, вона не зможе втриматися на посаді. Для цього необхідні голоси щонайменше 159 з-поміж 317 парламентарів. Утім, на думку експертів, мало ймовірно, що супротивникам Мей вдасться заручитися необхідною більшістю. Якщо вони програють, наступного разу це питання на голосування зможуть поставити лише через рік.